Друзі, вітаю! Приготуйте ось такі бутерброди із шпротами, смачні як гарячими, так і холодними, чи то на святковий стіл, або ж просто до сніданків чи на обід. Якщо таких не готували, приготуйте обов'язково, бо вони дуже смачні. Це із тих бутербродів, які швидко готуються та ще швидше з'їдаються. Деко застелила пергаментом. Хліб найкраще тут смакує білий, батон або ж багет. Майонез. Ось так. Нічого не розмащую. Це не обов'язково. Далі викладаю нарізані помідори кружельцями. Зверху на томати шпроти. Якщо такі, як у мене, крупні рибинки, тоді по одній. Якщо дрібні, тоді по дві. Трохи тертого твердого сиру. На рум'яній запашній грінці з білого хліба шпроти у поєднанні з помідорами та сиром неймовірно смачно. Далі запікаємо у розігрітій духовці при температурі 200 градусів 15-20 хвилин. До ось такого апетитного рум'яного вигляду. Друзі, буду рада, якщо ця ідея приготування смачних бутербродів вам стане у нагоді. А я усім бажаю смачно їсти, бути здоровими. Усім пока!